Приветствую вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира и добра вам! Очередной спецвыпуск. И он посвящен всем нашим делам с 18 по 22 апреля 2023 года. И расчеты все мы делаем по киевскому времени. Итак, мы рассмотрим наши дела со вторника по субботу, с 18 по 22 апреля, и это у нас будет агрогороскоп в первую очередь. Давайте рассмотрим, что нас ожидает 18-19. Во-первых, я хочу предупредить, что все сейчас мы готовимся к важному моменту, и все ощущают уже, по крайней мере, те, кто со мной встречался, кто со мной общался, ощущают, солнечное затмение уже работает на полную катушку, воздействует очень сильно. Ну и у нас 18-19 перед солнечным затмением, это уже время Гекаты, будет Луна находится в знаке Овен. Очень сложный период, а в Гекате мы ничего не сеем и не высаживаем, рассаду не беспокоим. 18-19 апреля. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и болезней. Поливы и подкормки не проводим. А вот для садов Овни прекрасное время перед новолунием, несмотря на то, что это солнечное затмение, обрезка приветствуется и проходит нормально. Зеленые операции проводим на вегетирующих растениях. Можно собирать урожай в теплых странах и делать заготовки. А вот квасить капусту нельзя в Овне, настойки лучше не делать в этот период. Энергетика никакая, практически она отсутствует, поэтому и не собираем лекарственные травы в этот период. И рыбалку не планируем. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и от болезней. Идем дальше. Это у нас само затмение, сам момент новолуния, рождения Луны 20 и 21. Здесь у нас одинаковые виды энергий. Здесь и солнечное затмение рождения Луны, и Геката 20-21. И это время нахождения Луны в знаке Телец, полные сутки. Что здесь? Конечно же, ничего не сеем и не высаживаем, рассаду не беспокоим. А вот для полива начинается хорошее время в 7:30 20 апреля. Это Телец, и поливаем растения. Но в дни новолуния, пожалуйста, тем более затмения, не используем подкормочки. Это очень важно. В этот период очень сложно. Это рождение нового месяца, рождение всего, что есть в земле, на земле всего сущего. Новый период готовится для всех частиц Творца. Итак, к 7:30 можно поливать и цветы, и комнатные растения 20 и все сутки 21. Поливы, подкормочки, эти два момента, два агроприема мы разобрали, только поливы, подкормки не проводим. Для сада актуальна обрезка, зеленые операции, собираем урожай и делаем заготовки. И вот квашение капусты наступает у нас в Тельце, несмотря ни на какие фазы Луны, несмотря на сам переход. Всегда капуста получается очень хорошей. Это сколько раз мы проверяли и наши подписчики. Поэтому 20 после 10 часов утра можно начинать квасить капусту и дальше продолжать 21. Настойки не делаем, не собираем лекарственные травы, на рыбалку не ходим. Для комнатных овощей начало поливов 20 в 7:30 и 21 все 24 часа. Но не забывайте о защите от вредителей и от болезней. Еще один день, это у нас суббота, 22 апреля, когда Луна перейдет из знака Телец в Близнецы в 13 часов 12 минут. И здесь же у нас будет работать и Луна без курса. Поэтому, смотрите, у нас период работы с растениями только после 14 часов 30 минут. Это связано с тем, что у нас и Геката утром до 7:17, затем Луна без курса и чистое время после 14:30, это уже будет время Луны в знаке Близнецы. И это уже новая молодая Луна. Можно после 14:30 сеять семена цветов, хмель, клубнику, сеять или высаживать землянику и семена валерианы. Или в открытый грунт, или на рассаду.
Но вот рассаду, пожалуйста, еще не беспокойте, немножечко подождите, потому что в близнецах очень плохо формируется корневая система, она очень слабая и затем не дает нам тот результат, на который мы рассчитываем. Для цветов актуально, пожалуйста, утром полейте растения, и комнатные, кстати, растения утром нужно полить, далее переход в знак стихии воздуха, в знак дыхания, поэтому, пожалуйста, утром поливаем, и защита от вредителей болезней, она актуальна всегда. Поливы, пожалуйста, утром, подкормки еще не делаем. Обрезка продолжается, это практически уже завершается обрезка у нас, и далее уже будет растущая луна, обрезку не будем проводить. Зеленые операции еще тоже проводим, собираем урожай и делаем заготовки. Квашение капусты, будьте внимательны, завершите до 9 часов утра. Настойки и лекарственные травы не собираем, не делаем настойки и не идем на рыбалку. Все это нет. Для комнатных овощей актуальны поливы утром, а затем у нас только защита от вредителей и болезней. В знаке стихии воздуха не поливаем никакие растения. Это была у нас рубрика «Агрогороскоп» для тех, кто трудится с землей. Ну а сейчас Луна для дома, для здоровья с 18 по 22 апреля 2023 года. Сразу же хочу сказать, что с 18 по 22 это время Гекаты, это время энергии солнечного затмения, рождения Луны, очень сложные энергии. Поэтому на этот период не планируйте начало нового дела. Это сразу же называется загубить. Хочешь загубить дело, тогда начинай в этот период. Ну и покупки в этот период лучше не делать. Очень сложный период. Можете обмануться. И вместо того, чтобы купить что-то важное и ценное, можете от солнечного затмения затмит ваше сознание вот этот момент, и, естественно, вы купите не то, что нужно. Так что отложите на более другой период. С покупками подождем. Для печки теперь мы рассмотрим 18-19. Это у нас энергии Луны в знаке огня, в Овне. Здесь возможны пожары. Причем не только связанные с печкой, но и другие какие-то электрические приборы, и еще газовые, может быть, и так далее. Теперь будьте внимательны. Вот эти дни очень важно не беспокоить волосы. 18-19 рассматриваем. Нельзя стричь волосы, нельзя стричь ногти и не красьте волосы. Красить волосы в Овне – это значит сжечь свои волосы, потом долго восстанавливать. Мыть волосы в этот период хорошо. Сауну не планируйте на этот период. Уход за кожей тоже в знаке стихии огня, он не дает никакого результата. Вот очистка кожи у нас на убывающей луне шла, и 18-го еще проводите, а 19-го у нас завершение только утром. Утром и завершаем цикл. Очищение организма не проводим в Овне, рукоделие бесполезно. Для теста актуально добавить жидкость или уменьшить количество муки. Стирка и уборка будут некачественные, поэтому пишем «нет». Ремонтировать можно в этот период, в Овне хорошо получается. И проветривать вещи можно в случае хорошей погоды, когда солнышко и ветерок. Идем дальше. Снова же будем 2 дня рассматривать 20 и 21. Это период нахождения Луны в знаке Телец. Может быть, у печки проблема, может идти дым обратно, особенно если циклон идет. А циклоны сейчас просто обожают перемещаться. По крайней мере, по европейской части, да и в других регионах. И смотрите, тоже будьте внимательны. Солнечное затмение, Геката. Уходите от стрижки, волос, ногтей, покраски волос, прошу прощения. Будьте внимательны. На эти дни, на 20-21, не планируйте вот эти виды своими волосами и ногтями. А вот мыть волосы можно. Баня, сауна 20-го в день затмения еще нет, а вот можно 21-го уже ближе к вечеру, после обеда, можно уже организовать сауну. Уход за кожей. Очень хорошо в Тельце работают питательные маски, поэтому 20-21, пожалуйста, используйте. Очистка кожи уже все у нас, мы это не делаем, ждем, когда уже полнолуние, и далее будет снова на убывающей луне. Очищение организма можно проводить 20-21. Рукоделие очень хорошо получается в Тельце, несмотря на то, что выпадает на солнечное затмение и на время новолуния.
Для теста норма в тельце, по рецепту все делаем. Стирка будет качественной и уборка тоже качественной. Пожалуйста, ремонт не планируйте, не планируйте проветривание вещей. И остается у нас 22 апреля. Это день, когда будет переход Луны из знака Телец в Близнецы. Что здесь важно знать? Здесь до обеда возможен дым при прохождении циклона. Ну, естественно, если сильный ветер, то могут быть проблемы и в Близнецах. Так что будьте внимательны. Обычно в Близнецах никаких дымов нету назад в дом. Смотрите, что уже у нас как раз начинается манипуляция с нашими волосами и ногтями. Можно начинать уже стричь волосы после 13:30, когда Луна будет уже в энергиях Близнецов. Итак, стрижем волосы после 13:30 22, после 13:30 стрижем ногти, и можно красить тоже после 13:30. Но, пожалуйста, это знак стихии воздуха, и лучше использовать органические новые краски, они хорошо работают. Мыть волосы в этот период очень хорошо. Сауну можно организовать 22, очень даже хорошо будет. Уход за кожей у нас завершается утром, потому что в Близнецах стихия воздуха не воспринимается клеточками нашей питательной маски. Далее идет очистка кожи, мы не проводим на растущей Луне уже. Очищение организма в этот день не проводим. Рукоделие только, пожалуйста, до 13:15, до часу дня. С тестом будет все норма. Стирка и уборка еще тоже хорошо пройдут, а ремонт и проветривание вещей, пожалуйста, не планируйте. А теперь немножко больше о здоровье. 18 и 19 это время Луны в знаке Овен, и это время Гекаты. Что же в это время должно беспокоить? В этот период уязвима голова, то есть кости черепа, головной мозг, сосуды головного мозга, центральная нервная система, глазные яблоки, зрительный нерв, слуховой нерв, органы слуха и органы обоняния, зубы. Когда Луна находится в Овне, нельзя проводить операции на голове. Уязвимы глаза и зубы, головной мозг, носоглотка и другие органы головы. Практически на голове ничего, никаких операций. И особенно обратите внимание, все, что связано с глазами. В этот период обостряются радикулиты, ревматические боли, грыжи позвоночника беспокоят, артрозы и остеохондрозы. 20, 21 и 22 будут работать энергии знака Телец. И в это время это и солнечное затмение, и новолуние, и Геката. Желательно в это время беречь себя, но особенно будут уязвимы в это время горло, шея, глотка, миндалины, бронхи, щитовидная железа, паращитовидная железа, эндокринная система, язык и нижняя челюсть. В этот период нахождения Луны в знаке Телец, нельзя проводить операции на горле, на зеве, на гортани, на щитовидной железе, на пищеводе. Нельзя удалять гланды. Вообще будьте очень внимательны. Это время солнечного затмения, новолуния. Желательно отказаться от любых операций. В этот период могут возникнуть проблемы с сосудами, атеросклероз, тромбофлебит, а также может обостриться ишемическая болезнь сердца. И особенно уязвима область шеи, защемление нервов, пережатие сосудов позвонками в области шеи. Остается 22 апреля. Здесь будут работать и энергии Тельца, и Близнецов. А при нахождении Луны в знаке Близнецы уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечья, кисти рук, запястья, локтевые суставы, вегетативная нервная и дыхательная системы. 22 при Луне в Близнецах нельзя проводить операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, на бронхах, на трахее и на языке. В этот период наблюдается обострение таких заболеваний, как ОРВИ, астмы, ларингиты, пневмонии, плевриты, заболевания щитовидной и вилочковой желез. Не допускайте переохлаждения в этот период и посещения массового скопления людей.
Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. До новых встреч на нашем каналі. Всего вам самого доброго. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вам спецвипуск наших справ з 18 по 22 квітня 2023 року. Ми всі розрахунки робили за київським часом. Дуже гарний, цікавий період, тому що це період перед сонячним затемненням, народження саме молодика, це дні Гекати, дуже складний період. Тому, будь ласка, давайте розглянемо всі наші справи по тим періодам, в яких буде знаходитися місяць. Отож, 18-19 місяць буде знаходитися в знаці Овен. Це час Гекати. Тому ніяких посівів не проводимо, ніяких посадок не проводимо і розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в цей час не проводимо. В саду можна обрізати всі рослини. Зелені операції, будь ласка, на вегетуючих рослинах теж, чи в саду теж проводьте. Збирайте в теплих країнах врожай та робіть різні заготівлі. Але не можна квасити капусту, не можна робити настоянки, не збираємо лікарські рослини та не займаємося рибною ловлею. Для кімнатних овочів ці дні 18 та 19 актуальний знову ж таки захист від шкідників та хвороб. 20 та 21 місяць буде знаходитися в знаці Телець. Це четверта п'ятниця і це час сонячного затемнення 20 квітня і народження молодика. 21-го в Тільці це ще Геката. Розглянемо ці 2 дні. Не сіємо, не садимо, розсаду не турбуємо, що ми можемо тільки робити для квітів та кімнатних рослин. Після 7 години 30 хвилин 20 квітня можемо поливати. І захист від шкідників та хвороб. Ну і поливаємо 21-го всі 24 години. Поливи ми проводимо, підживлення, будь ласка, в цей час не можна. І в час молодика, народження молодого місяця не можна це робити, тим більше сонячне затемнення. Але в саду в цей час можна обрізати рослини. Це знак Тільця, знак стихії землі, можна це робити. Зелені операції також проводьте, збирайте врожай, робіть різні заготівлі. Квашення капусти починаємо 20 квітня після 10 години ранку і продовжуємо 21-го. Не можна робити в цей час настоянки, не можна збирати лікарські рослини і краще не йти на риболовлю. І єдине, що якщо ви хочете просто відпочити на природі біля води, будь ласка, це можна зробити, але великого улову не буде. Тим більше, нагадуємо, іде нерест риби і майбутнє зараз закладається майбутнє рибне господарство. Для кімнатних овочів актуально 20-го після 7 години 30 хвилин поливи і 21-го теж поливи. І не забувайте про захист від шкідників та хвороб. Залишається у нас один день, 22 квітня, коли місяць буде переходити з знаку Телець та в знак Близнюки. Причому місяць без курсу 6 години 41 хвилина до 13 години 11 хвилин і Геката до 7 години ранку 17 хвилин. Тобто у нас знак Телець тут не працює і ми його не використовуємо. А ось уже після 14 години 30 хвилин вже близнюки працюють. Тому можна сіяти насіння квітів, завчасно зволожений ґрунт, можна сіяти насіння хмелю, полуниці, суниці і валеріани. Саме цим рослинам якраз близнюки покровительствують. Розсаду, будь ласка, не турбуйте в цей час. Для квітів, будь ласка, і для кімнатних рослин уважно. У нас наступний знак близнюки, знак стихії повітря, коли дихають рослини. Тому в цей час ми вже після 13 години не поливаємо, а раніше навіть за декілька годин не треба поливати. Тому вранці, будь ласка, все, що треба зробити з тим, щоб зволожити землю в ґрунт зволожити чи в горшках, чи в теплиці, там, або тепла країна, якщо треба це зробити, вранці поливи зробіть. Ми ні в якому разі ще підживлення не використовуємо і завершуємо обрізку в саду.
І не тільки в саду, декоративні рослини, все, що стосується обрізки, будь ласка, завершення 22-го, потім зростаючий місяць і аж в травні місяці після моменту, там у нас будуть декілька днів після повні, і ми в той час тільки зможемо вже вибирати гарні дні для обрізки. Отож, зараз цю роботу завершуйте. Зелені операції також проводимо, збираємо врожай, якщо є такий, і робимо з нього заготівлі. Квашення капусти, будь ласка, завершіть до 9 години ранку. Настоянку, будь ласка, не робіть цей час, не збирайте лікарські рослини та не займайтеся рибною ловлею. І для кімнатних овочів у нас буде актуальні поливи вранці. І далі захист від шкідників та хвороб. До речі, я весь час нагадую і весь час отримую повідомлення, ой, що робити, у нас вже завелися мушки, там тля, там іще щось. Робіть профілактичні обробки рослин для того, щоб захистити їх від шкідників. Місяць для будинку, для здоров'я, так у нас називається наступна рубрика. І розглянемо все, що ми можемо робити з 18 по 22 квітня 2023 року. В першу чергу розглянемо енергії, як завжди. А енергії у нас дуже складні і важкі вони в цей час. 18-19 геката, 20-го сонячне затемнення, народження молодика, 21-го геката, 22-го геката вранці о 7 годині 17 хвилин завершується, але далі місяць без курсу з 6 години ранку 41 хвилина до 13 години 11 хвилин, і в 13:12 починається праця місяця в знаці Близнюки, молодого вже місяця. Отож, ви, як бачите, немає енергії для того, щоб розпочинати нову справу, нове діло. Не розпочинайте. Якщо розпочинаєш цей час, то це знай, що точно його під ніж залишаєш цю справу, результату не буде. Не тратьте час, не тратьте свою енергію і краще перенесіть все це підготовкою займатися, перенесіть на інший час. Уже після коридору затемнень ми будемо про це говорити. Травень теж складний, там у нас і Меркурій у нас ретроградний, тому краще готувати потихеньку, а потім уже ми виберемо, будемо вибирати часи. Це вже буде травень, кінець травня, початок червня. Тепер йдемо в будинок. Грубо камін. Да, зараз ще прохолодні періоди і багато хто камін розпалює, дрова в каміні для того, щоб зігріти будинок. Або ж інші, як може бути піч протоплюють, грубу. Тому будьте уважні, може бути пожежа в цей час, тому що місяць знаходиться в знаці Овен. І не тільки можуть бути пожежі від дров, від різних речей, якихось таких зв'язаних з вогнем, але і може бути і електропровода і так далі. Будьте уважні. Будьте уважні також з моментом планування стрижки волосся. Не плануйте, будь ласка, в цей час. Особливо будьте уважні, 18-19 не можна не стригти волосся, не стрижіть нігті, не фарбуйте волосся. Єдине, що можна мити волосся. Лазню, сауну не плануємо, догляд за шкірою також немає ефекту. Очищення шкіри у нас завершується. 18-го ще проводимо, як завжди, 19-го вранці завершаємо цикл очищення шкіри. Очищення організму 18-19 не проводимо, рукоділля теж не плануємо. Для тіста актуально трошечки більше рідини або трошечки менше борошна. Прання і прибирання не плануйте, в овні воно дуже неякісне. А от ремонтні роботи можна запланувати. І провітрювання речей, в разі, якщо немає циклону, теж гарно пройде цей процес і буде зараз весна. І дуже-дуже гарні аромати такі в наші речі заходять і потім приємно ці аромати сприймати. 20 та 21 тілець у нас буде, і в цей час будуть такі можливості, якщо особливо циклони, то дим буває, це ми теж перевірили. Далі волосся наше, нігті і фарбування волосся не плануйте на ці дні.
у нас буде 22-го, вже починається хороший період після обіду. Тому, будь ласка, ці дні пропускаємо. Мити волосся можна. Сауну, будь ласка, 20-го ще не плануйте, а от уже 21-го можна. Догляд за шкірою у знаці Телець дуже добрий, результат ефективний. Очищення шкіри вже все, у нас завершився цикл. Очищення організму можна проводити 20 та 21. Рукоділля в тільці дуже гарно у нас виходять речі. Для тіста норма по рецепту. Прання і прибирання дуже гарно в цей час приходять. Ремонтні роботи не плануйте та не провітрюйте речі навіть при гарній погоді. 22 квітня цей час у нас дуже цікавий, будуть енергії двох знаків, але продуктивні знаки у нас продуктивних тільки близнюки, тому що у нас буде час тільця зрізаний. Тут і у нас і геката, і місяць без курсу, тому знову ж таки не плануємо ніяких таких робіт для себе, для свого тіла. І будьте уважні з димом, тому що може бути дим. І ось настав час, коли можна вже стригти волосся. Але це можна буде зробити 22-го після 13 години 30 хвилин, коли вже будуть працювати енергії близнюків. І можна нігті вже після 13:30 стригти і фарбувати волосся, але, будь ласка, це знак близнюки, стихія повітря, використовуйте органіку. І також після 13:30. Мити волосся можна, сауну можна в цей час організовувати, йти. От догляд за шкірою, будь ласка, маски, які ви використовуєте, краще зробити це вранці. Далі вже стихія повітря буде працювати ввечері, у близнюках ефективність від масок буде нульова. Далі очищення організму. У нас тільки цей день 22-го очищення організму вже не проводимо. Рукоділля тільки до 13:15 працюють енергії тільця. Тісто норма по рецепту. Прання та прибирання буде ще досить високої якості. Ремонтні роботи та провітрення речей не плануємо на цей час. Тепер у нас ще дуже важлива одна тема нашого здоров'я. Ми зараз з вами розглянемо дуже важливі речі, які зв'язані в окремі періоди з нашими окремими органами та системами. Отож, 18-19 місяць буде в знаці Овен, а в цей час вразливі голова, тобто всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Будьте уважні, не можна проводити операції на голові в цей час. Вразливі дуже очі та зуби, головний мозок, носоглотка та інші органи голови. Тому не можна проводити операції на очах, це, до речі, теж орган голови. І перенесіть, будь ласка, похід до стоматологічної клініки, якщо ви хочете в цей час з зубами розбиратися. Нагадую, що в цей час відбувається загострення радикулітів, ревматичних болей, турбує грижа хребта, артрози, остеохондрози. Тому ви тепер розумієте, чому не можна використовувати в цей час сауну. Не плануйте сауну в цей час. Далі у нас дуже цікавий період, уже 20 та 21. Тут у нас будуть чисті енергії тільця, а в тільці вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході і не можна видаляти гланди. Можуть виникнути проблеми з судинами, атеросклероз, тромбофлебіт. І загострюється в цей час ішемічна хвороба серця. Тому, будь ласка, на 20 не плануйте похід в сауну. Якщо у вас здоров'я дуже добре, то тільки 21-го можна вже піти в сауну.
В цей час, до речі, 20-21 буде особливо вразлива область шиї. Може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї, так що будьте уважні. Ну і 22 тут будуть працювати енергії і тільця, і близнюків. Тому будьте, знову ж таки, уважні, пам'ятайте, що у нас вразливе в тільці, а тепер нагадаю, що у нас вразливе в близнюках. В близнюках вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції в цей час на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Будь ласка, ті, хто має проблеми з цими органами, сауну не плануйте. Якщо ж ви здорові, то можна в цей час і організувати сауну. Сауна у нас 21 та 22 – це варіант тільки для дуже здорових людей. Що ж, наш випуск добігає кінця. Його підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Ще раз вам бажаю миру та добра. І ми обов'язково зустрінемося з вами в наступному випуску. І тому з вами не прощаємося, а говоримо до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре. Бувайте здорові!